було прийнято рішення мною про те, щоб саме в цей день ми відзначали кращих військових журналістів за їх роботу, за їх самовідданість і за їх мужність. І це було присвячення, чому було саме сьогодні, я хотів би нагадати, що саме в цей день, на жаль, для кожного із нас загинув Дмитро Лабуткін, героїчна людина, яка разом зі своїм підрозділом попав в засідку, який разом зі своїми хлопцями до останнього і знімав, і вражав противника. До останнього подиху камера його працювала. До останнього свого подиху він давав можливість потім подивитися, спостерігати і пишатися діями наших військових, які показали себе дуже і дуже патріотично і героїчно. І сьогодні в залі знаходяться батько і мати. Я хочу просто вам сказати велике спасибі і подякувати вам за те, що ви виховали такого сина. Знаєте, це величезна трагедія, коли ховаєш дитину, але ваш син загинув не просто так. Він загинув заради інших людей, це свята справа. Він віддав саме дороге, що у нього було, в молодому віці, своє життя, для того, щоб сьогодні у нас була така можливість. Можливість відзначити кращих із кращих, які так само, ризикуючи своїм життям, сьогодні виконують завдання. Його світла пам'ять завжди буде з нами, ми завжди будемо пам'ятати його. І саме на честь його мною було прийнято рішення щодо відзначення кращих журналістів саме в цей день. І я хотів би, щоб ми сьогодні всі пригадали пам'ять нашого героя хвилиною мовчання. Прошу сідати. Я хотів би сьогодні передати вітання, якщо ви не заперечуєте, доньки, яка залишилась. Я переконаний в тому, що вона пишається своїм батьком. Вона його пам'ятає. Я хотів би передати для неї невеличкий подарок. Вона писала.